Християни урочисто святкуватимуть Пресвяту Євхаристію у неділю. Коли говорять про неї, то розуміють благодаріння, Господню вечерю, ламання хліба, євхаристійне зібрання, спомин страстей і воскресіння Христа, свята жертва, свята й божественна літургія, причастя, служба Божа. Церква розглядає Євхаристію як священний дар, що його залишив Ісус та який був встановлений під час останньої вечері. Через слова освячення, що лунають від священиків, відбувається переміна хліба і вина у тіло та кров Господні. У четвер відбулося що? Встановлення святої тайни Євхаристії. Тобто та тайна вечеря, коли Христос дав своїм учням їсти і пити своє тіло і свою кров. І Христос дуже виразно говорить в Святому Письмі, хто не їсть мого тіла і не буде пити моєї крові, не матиме життя в собі. Тобто Господь в такій людині не перебуватиме, і, напевно, вона не може сподіватися спасіння. На свято Пресвятої Євхаристії, або, як кажуть, у народі Божого тіла, люди освячують віночки та лікарські трави, які стають оберегом. Ми маємо ті плоди, які дає Бог нам, благословляє наш народ в цей час, вони йдуть до посвячень. Ті віночки зберігаються в домі, як знак Божої присутності, Божого благословення. Ми знаємо, що все, що Бог сотворив, всякі речі, не тільки ікони, хрестики чи якісь медалі, але також квіти, яблука. Знаємо, на Пасху посвячуємо м'ясні страви, інші багато страв. Посвячуємо чому? Тому що де є Божа благодать, де є Боже благословення, там втікає всяке зло. У неділю 7 липня за християнським календарем ще й свято Різдва святого пророка Предтечі і хрестителя Господнього Івана. За народними традиціями цього дня святкують День Івана Купала.